І якщо ти хочеш дійсно чогось досягти, то ризик – це невід'ємна частина успіху, розумієш? Ризикувати бояться майже всі. Ти знаєш, я теж, як кажуть, очкую, да? І коли треба прийняти якесь рішення, але я розумію, що якщо цей ризик продуманий, то він переконливий і він потрібний. Розумієш? От я за що. І ризиком можна керувати, якщо ти дійсно хочеш досягти того, що ти хочеш. Тому подумай про це. Підпишись на мій канал, посилання в профілі, там багато цікавого про те, як створити пасивний доход. І взагалі, знаєш, особистий розвиток, він стоїть на першому місці. А потім уже результати в бізнесі, там, в одному, не знаю, чим ти там займаєшся і так далі. Ну, взагалі-то ця інформація в мене для людей, які займаються мережевим маркетингом. Тому що у нас особистий ріст, він просто необхідний. Без нього нічого в тебе не буде. І нічого не вийде, якщо ти не ростеш особисто. Гарного дня!